Олег Ляшко, Радикальна партія. У 1945 році, коли в Берліні перейменовували Адольф Гітлер-штрасе, ні в кого нікого дозволу не питав. А відновили справедливість і перейменували. Тому наша команда голосує за ці зміни до Конституції. Але я ще раз хочу сказати, що ключове, що треба сьогодні Україні і українцям, це відновлення країни для того, щоб була сильна економіка, щоб кожна українська сім'я мала добробут, достойну зарплату і повний холодильник. Нинішня політика влади, на жаль, довела до того, що в більшості людей пусті холодильники, свої копійчані доходи, пенсії, зарплати вимушені тратити на космічну комуналку. Минулого тижня я був в Кривому Розі. Чудове місто металургів, видобувників, чудове місто. На жаль, дороги до міста немає. З Кривого Рога на Дніпро дороги немає, з Кривого Рога на Миколаїв дороги немає, з Кривого Рога на Кропивницький дороги немає, з Кривого Рога до Нікополя дороги немає. Фактично перетворили місто в анклав, до якого неможливо дібратися. Я поки їхав до Кривого Рога із Запоріжжя, два колеса пробив. От як добираються. Так я їхав на джипі, а що говорити за швидку допомогу, а що говорити за ваз легковушку, а що говорити за шкільний автобус. Тому ключове, що треба, щоб і Дніпропетровщина, і Кривий Ріг, і наша Україна розвивалась, це ремонт доріг. Тому я звертаюсь з вимогою до уряду передбачити в бюджеті плани робіт на цей рік ремонт доріг до Кривого Рогу, з Дніпра, з Миколаєва, з Кропивницького до Нікополя, щоб відновити транзитний потенціал Кривого Рогу, щоб працювала економіка, щоб чудовий, зокрема, Інгулецький ГОК, де я зустрічався із колективами, щоб вони могли вивозити свою продукцію, розвиватися, більше отримувати заробітну плату, щоб більше наповнювати місцеві бюджети і вирішувати питання екології, щоб жителі Кривого Рогу, щоб жителі Дніпропетровщини жили достойно, заробляли, і молодь, щоб не шукала заробітку по закордонах. Єдина можливість повернути молодь в Україну і не дати виїхати тим, хто ще не встиг виїхати, це достойне життя, достойна заробітна плата, сильна українська економіка і можливості заробляти в рідній країні. Щоб жителька села Лозуватка Криворізького району Наталя Петрівна, в якої пенсія 1770 гривень. Олег Валерійович, щоб вона не... я прошу говорити по темі законопроекту. Це позиція для всіх однакова. Прошу говорити по темі законопроекту. Він дуже важливий, він справді дуже важливий. Будь ласка, пане Олег. Шановний Андрію Володимировичу, мені здається, що немає більш важливішої теми, аніж достойне життя українців, достойні пенсії, достойні зарплати, робочі місця для молоді. 10 секунд завершити. 10 секунд. Давайте по справедливості. Не обмежуйте права опозиційної фракції. Немає більш важливішої теми, аніж розвиток України. Сильна економіка, доступні тарифи. Олег Валерійович, дякую вам. До слова запрошується. Хто наступний? Колеги, я ще раз наголошую.